Божечки, нарешті нормальна зйомка. Масляний крем і бісквіт. Фісташка і полуниця. Чи малина, не знаю. Допомога тероризму і нотка ідіотизму. Світ навколо збожеволів рівно настільки, наскільки зумів. Каліфорнія готується до атаки шахедами, Трамп твердить про впевнену перемогу, в Україну повернулися перші весняні срачі в соцмережах на тлі війни, яка нікуди не поділася. Але спокійно, у цьому всьому є острівець стабільності. Слухайте, а куди ви все забрали? Дайте ще той з фісташкою. Нащо? Господи. Так ось, стабільно раз на рік я розповідаю про українські бізнеси, які після детальнішої перевірки виглядають вже, як не дуже українські. Минулоріч це була розповідь про популярні дитячі книжки, які, як виявилося, продавалися як на нашій розетці, так і на ворожому Wildberries. Тоді друк і продаж цих казочок про хитродупість і нахабність нам вдалося прикрити. Цьогоріч в мене нова історія. Чесно кажучи, навіть не знаю, як почати, щоб ви були щось не те не подумали. А нехай. Сьогодні поговоримо про великий кондитерський бізнес, який вляпався в дуже неприємний скандал. Як неприємний? Такий, знаєте, з елементами державної зради і пособництва ворогу. А можна ще той останній? Нащо ви все позабирали? Торти і тістечка від Лучано, ось їхній логотип якраз на екрані. Знають, якщо не всі, то майже всі. Народжений в Донецьку бренд доволі швидко став загальноукраїнським і впізнаваним. Війна, що почалася у 2014-му, змусила фабрику переїхати, лишивши і базу, і частину мережі збуту в окупованому Донецьку. Історія, на жаль, дуже типова для багатьох бізнесів. От тільки нетипове почалося після початку повномасштабного вторгнення. Бо український бізнес власними руками зробив все можливе, щоб підприємство, яке лишилося в окупації, спокійненько перереєструвалося за російським законодавством і почало платити космічні податки в бюджет ворога. Як? Дуже просто. Займалися процесом співробітники, які і нашим, і вашим. Себто офіційно працювали і на окупантів, і на український бізнес. Так, ми оце по всім усюдам шукаємо людей з російськими паспортами, а вони офіційно працевлаштовані під Києвом були. Тож привіт, мене звати Макс, ви дивитесь Bihus.info, і сьогодні говоримо про дивні і вкрай міцні зв'язки, про солоденьке для ворога, про гірку іронію, про розслідування Служби безпеки і про тоненьку межу між брехнею та дурістю. Підписуйтесь на канал, лишайте коментарі, бо коментарі роблять відео популярнішим. Відрізайте тортик. Ні, знаєте, тортик відкладіть, бо може нудити в процесі. І давайте починати. Перший фірмовий кафе-магазин Лучано відкрили в Донецьку у грудні 96-го. Цьому передувала довга і романтична історія про те, як майбутній власник виробництва Олександр Катковський ще в 94-му з'їздив в Болгарію. Там зайшов в якусь кондитерську і, побачивши купу кльових тістечок, згадав, що в Україні є хіба ромова бабка і медовик, тож вирішив покласти цьому край. До середини 2000-х Лучано виріс до цілої фабрики, яка, окрім кондитерки у фірмових магазинах, почала випікати хліб і готувати кулінарію. Сандвічі, піца, бургери, пончики, весільні короваї – коротше, все, що ви собі можете уявити. Популярність бренду я вирішив заміряти, просто запитавши одну з місцевих про Лучано. І почув, що в Донецьку день народження не вважався святом, якщо на столі не було їхніх солодощів. А потім в треці наткнувся на ось таке обговорення. Свіже, до речі. Скажи слово, яке знають тільки люди з Донбаса, я почну. Лучано. Хтось відповідає, Лучано вся країна знала. Власне, цим все сказано. Ріст був фантастичним, але у 2014-му росіяни почали війну. Донецьк окупували і Лучано довелося переїжджати. Тоді новою базою став Ірпінь, куди вивезли все, що змогли, і відкрили нове виробництво. А от саму юридичну особу, яка володіє брендом, виробничо-кондитерську фірму «Онікс», перепрописали в Краматорську. Змусити якусь частину співробітників поїхати було, звісно, нереально. Як і нереально вивезти абсолютно все обладнання, а тим паче мережу збуту. Тож і щось, і хтось лишилися в окупації. Про той період інформації вкрай мало, бо шмат Донецької області перетворився на суцільну сіру зону в усіх сенсах цього слова, в тому числі бізнесовому.
Росіяни хоч і окупували його, але в своє юридичне поле впускати не поспішали. Тож бізнеси тут продовжили працювати, особливо не відсвічуючи. Продовжив працювати і Онікс. Нам це підтвердив один зі співвласників – Едуард Катковський. Ба більше, він також розповів, що десь до 2016 року Донецький Онікс підтримував зв'язок з Ірпінсько-Краматорським. Мовляв, люди ж роками працювали разом, та й власники ж за документами лишалися незмінними, бо окупанти просто перенесли дані про українське підприємство в свій реєстр, створивши клон. Тож спілкувалися і навіть катали один до одного. Далі ж, за словами Катковського, дороги ніби як геть розійшлися, і вони зосередилися на виробництві під Києвом. Справи на новому місці ніби як пішли. Фірмові магазинчики Лучіано працювали в 9 областях, розширюючись і в Києві. У 2020-му Олександр Катковський помер, і бізнес перейшов до двох його синів – В'ячеслава і вже згаданого Едуарда. Від батька фірмі в спадок лишилися третій партнер Олег Фефелов і директорка Ірина Петрановська. В Донецького Онікса все теж було чудово. Власниками в тамтешньому реєстрі, принаймні зі слів Едуарда, продовжували значитися вони і Фефелов. Але фактичне управління, і це вже не з чиїхось слів, а з матеріалів судових справ і кримінальних проваджень, перейшло до головної бухгалтерки Марини Цибенко та ще двох її колег – Наталії Брагінської та Людмили Шостої. Чим займалася Брагінська, я не знаю, але Шоста керувала виробництвом. Гроші явно були, бо, наприклад, у 2021-му вони купили собі приміщення під магазин в Донецьку. Ну а далі було повномасштабне вторгнення. Частина Київської області майже місяць знаходилася в окупації, ще частина методично стиралася росіянами. Ірпінь в квітні 22-го, після того, як росіяни, не зумівши окупувати місто повністю, розбивали його з сусідніх Бучі і Бородянки усім, що мали під рукою, виглядав ось так. Зруйнованого тут, принаймні візуально, було більше, ніж вцілілого. Повністю вигорілий центральний корпус податкового університету, знесені багатоповерхівки, зотлілі приватні будинки. Лучано теж не пощастило, тож знову довелося переїжджати. Так виробництво перемістилося за кілька десятків кілометрів на іншу околицю Києва і, схоже, оговталося. Бо вже влітку 22-го Лучано відкрило ще один новий фірмовий магазин під Києвом – в Мархалівці. В Донецьку ж була своя атмосфера. У вересні там, як і на частині окупованих Луганської, Запорізької та Херсонської областей, провели фіктивний референдум про приєднання до Росії. Вже за кілька днів Путін підписав договори про це саме приєднання. Воно, окрім усього іншого, означало і необхідність перереєстрації працюючого тут бізнесу вже за російським законодавством. В останні дні листопада Донецький Онікс отримує російський реєстраційний номер і з'являється в єдиному державному реєстрі РФ. Дати точну відповідь на питання, хто в той момент значився власником донецького підприємства, ми не можемо. Ці дані тупо не підтягнулися в реєстри. Втім, судячи зі слів Катковського, там продовжували висіти саме вони, і цей факт їх нібито дуже не влаштовував. И появился вопрос, что делать с нами, потому что мы там висим. Мы там висим, а, честно говоря, у меня никого не было желания висеть в фирме, которая собирается перерегистрироваться в РФ. Ну, вообще никакого. Нам предложили вариант. Вариант сделайте доверенность. Причому довіреність же обычно українська. В кінці грудня 22-го Катковські видають дві довіреності на всю Донецьку групу – Цибенко, Шосту і Брагінську. Довіреності дозволили їм розпоряджатися корпоративними правами та часткою в статутному капіталі. При цьому Катковський не зміг пригадати, ніхто пропонував такий варіант, ні яким чином відбувалася комунікація з цією трійцею. Вже влітку 23-го Цибенко фігурує в реєстрі як новий генеральний директор компанії. А за допомогою злитих в мережу фінансових документів підприємства нам вдалося дізнатися, що вона, Шоста і Брагінська, разом сформували статутний капітал. В подальшому отримували від компанії солідні дивіденди, а отже, простими словами, стали власниками нової російської структури. Ба більше, тоді ж донецька фірма подає заявку на реєстрацію торгової марки «Лучіано». Такий же логотип, як і в українського підприємства, але російською мовою. А вже у жовтні тут забирають собі і українську назву. Зареєстроване за російськими законами підприємство в окупованому Донецьку реєструє на себе логотип українською мовою. Так, ви все вірно зрозуміли. Компанія почувала себе дуже добре. У 23-му тут працювало приблизно 400 людей.
Разом з цим фірма дуже швидко розганяється в прибутку. 2024 компанія закінчує з over 800 мільйонів рублів обороту і 37 мільйонів чистого прибутку. А ще платить понад 175 мільйонів рублів різних податків і зборів до російського бюджету. Для вашого розуміння, це 8 мільйонів баксів обороту до півмільйона чистими і майже 2 мільйони доларів податками. Цибенко, яка до цього мала паспорт так званої Донецької Народної Республіки, отримує вже російське громадянство. Її спільниці теж. І от якби на цьому місці поставити крапку, то ніби ніякого особливого криміналу і немає. Війна розділила бізнес навпіл. Ті, хто залишився на окупованій території, вирішили йти далі з росіянами. Ті, хто виїхав, будував нове під Києвом. Воно то й ніби так, але оцей момент з довіреностями максимально дивний. Як можна забути, хто і навіщо це запропонував? Як можна не знати, як саме відбувалася комунікація? Є питаннячка, і з'явилися вони не лише в нас. Навесні 24-го Служба безпеки України почала розслідування за статтею про пособництво державі-агресору. Само собою, тут звернули увагу і на довіреності, і на російське громадянство, і на перереєстрацію підприємства в Донецьку за російським законодавством. Ба більше, в судових ухвалах прямо сказано, що саме довіреності і зробили можливою цю перереєстрацію. В результаті Цибенко, Шоста і Брагінська отримали заочні підозри і обвинувальні акти, а ще потрапили в міждержавну базу розшуку. Власне, ось їхні мармизи. Нову хвилю активності Лучано в окупації помітили не лише СБУшники, тож українці почали потроху бомбардувати сторінки бренду з питаннями: а як це так, ваші магазини продовжують працювати в Донецьку та Луганську? І тут були вимушені реагувати. Щодо численних питань, чому українські магазини Лучано нібито присутні на окупованих територіях, ми офіційно заявляємо, що торгова марка Лучано переїхала до Києва у 2014 році, і з того часу ми не маємо жодного відношення до тих магазинів та виробництва тієї продукції, які залишилися на окупованих територіях. Ми не маємо стосунку, відповідно, ніяк не впливаємо і не можемо впливати на їхню роботу, їхню назву та на все, що з ними пов'язано. СБУ в рамках розслідування провела низку обшуків, на результатах яких чомусь під час наступних судів не особливо акцентувалась. А дарма. Бо під час обшуку в директорки Оніксу Петрановської, окрім традиційного набору керівника, знайшли якусь заяву Марини Цибенко, тієї самої бухгалтерки, а тепер цілої співвласниці бізнесу в ДНР, і наказ під номером 10 від 20 березня 24-го. Жодного разу більше про цей факт у відкритих судових ухвалах не згадується. Невже ні в кого не виникло питання, яким чином у директорки українського підприємства під Києвом могла б лежати заява співвласниці вже зареєстрованої в Росії компанії? Виникло. В мене. Ось це фінансовий звіт українського Онікса за 22-й. Подавали його 27 лютого 23-го року. В той момент Донецький Онікс вже став російським і управляла ним Марина Цибенко. При цьому ж її ми бачимо в цьому фінзвіті як головну бухгалтерку тут. Помилка? Одруківка? Якби ж то. Від наших джерел в податковій ми отримали дані про доходи Цибенко за останні роки і присіли. Бо Марина Цибенко продовжувала отримувати зарплату від української компанії весь цей час. І у 2014-му, коли вирішила залишитися в Донецьку, поки інші колеги виїхали будувати нову фабрику на підконтрольній території. І у 22-му, коли почалося повномасштабне вторгнення і відбулася перереєстрація донецького підприємства. І у 23-му, коли вона стала його офіційним генеральним директором вже як громадянка Росії. І навіть у 24-му. Останній платіж був за перший квартал. Тут же вказано, що 20 березня Цибенко нарешті звільнили. Наказ саме за цю дату і знайшли під час обшуку в Петрановської разом з якоюсь заявою Цибенко. Тепер, щоправда, ясно з якою. Найвірогідніше це була заява на звільнення. 10 років компанія, яка вимушена була виїхати з окупації, будувати все з нуля, потім будувати знову після того, як росіяни знищили виробничу базу в Ірпені, платила зарплату спочатку громадянці так званої ДНР, а потім і громадянці Росії, яка й управляла одноіменним підприємством в Донецьку, і на російські рельси його переставила. Не знаю. Занавіс. Втім, знаєте, навіть це не найгірше. Найгірше тільки попереду, бо, по-перше, співвласник Оніксу Катковський, в принципі, цей факт ніяк не може пояснити. Зачем? Я, честно говоря, не понимаю, зачем. Единственное, как это могу объяснить, что это просто какой-то инертный шлейф.
Почему? Потому что когда был жив мой отец, он старался максимально сохранить костяк коллектива. Все равно у него были сотрудники, которым он, насколько я знаю, я не был участником, но насколько я теперь понимаю, он там давал распоряжение платить минимальную зарплату, чтобы они чистили. Есть такие вещи, которые вот как-то они по инерции идут, пока о них начинаешь думать. От точно так же і зарплата Цибенка. Зарплата не виглядає інертно, це різні суми. Тобто хтось вираховував, хтось розраховував, чому саме така. Інертно це одна і та сама сума, мінімалка, яка просто постійно падає. Це різні суми. А что там за суммы были, кстати? Це різні суми. Непосредственно в управление не вникал. Не вникал. И там, ну, тем более в зарплатной ведомости, для меня это было не зоной моего интереса. Поэтому почему ей платили, для чего, ну я не понимаю. То есть... За словами Катковського, вони з братом нібито взагалі не торкалися операційки, а всі управлінські рішення приймала Петрановська, якій його родина завжди дуже довіряла. Втім, пояснити наступний факт, пов'язаний вже з нею, Катковський теж не зміг. У 2024-му бухгалтерію Донецького Онікса хтось дбайливо скопіював і звив в мережу. Документів не дуже багато, але вони цікаві. Тут можна знайти інформацію про контрагентів і зарплатні відомості. Серед отримувачів зарплати тут знаходимо повних тезок. І Цибенко, і чоловіка Сергія, і Шостої, і Брагінської, і Ірини Петрановської. Повна тезка директорки української компанії у 23-му нібито отримала 43,5 тисячі рублів. Поруч з іменем бачимо ідентифікаційний номер, що починається на 93. Перші дві цифри ІПН-ок в Росії завжди вказують на регіон, а 93 – це якраз так звана Донецька Народна Республіка. То же самое. Для меня это был полный сюрприз. И для чего, я не понимаю. И потом я не понимаю, даже знала ли она в принципе о том, что она отримала там зарплату. Она ж могла и не знать. Як? Да просто. Петрановська теж була небагатослівною. Я не в тих розслідуваннях ніяк не була залучена. А були, тому що ви вказані в матеріалах суду, проводилися обшуки, в тому числі і у вас. Ну, якщо суду, мене не викликали на допити, нічого. Угу. Обшук був, але вони з'ясували, що я не була директором на цей момент, і все, до мене питань не було. Я зрозумів. Ірина Олександрівна, скажіть, будь ласка, як так сталося, що ви отримували дохід від Донецького Онікса в 23-му році? Там 40 з копійками тисяч рублів. Я не отримувала ніякого доходу. Ну, І взагалі, вибачте, давайте так, я не можу зараз з вами спілкуватися. коли було б зручно поговорити, тому що це доволі важливо. Якось вона не дуже здивувалася питанню про зарплату з ДНР, ні? Так чи інакше, я можу стверджувати лише те, що бачу і маю змогу довести. Після початку повномасштабного вторгнення українське підприємство продовжувало платити зарплату громадянці Росії, яка з моменту окупації Донецька жила і працювала там. В свою чергу, очолюваний нею донецький бізнес міг платити зарплату повній тесті директорки цього самого українського підприємства. З'являється підозра, що якось не дуже то компанії і розійшлися. Катковський, щоправда, геть так не думає. Поэтому какие там вообще совместные дела там у Петрановской, Цибенко, вот я понимаю, знаю эту изнутри историю, понимаю, что это такая ерунда, что там вообще ничего не было, и потому что оно не лепится ни к чему. Ни к чему не лепится, кроме дурости. Дурость, да, вот тут я согласен. Потому что выплачивать там взаимную зарплату, это такая дурость. Господи, там наличные друг другу пересылаете, если у вас какие-то интересы есть. Ну не зарплату ж платить в белую. Яка цікава позиція. Так чи інакше, навіть це ще не фінал. Нагадаю, в українському Оніксі троє власників. Про двох з них, братів Катковських, я сьогодні говорив достатньо і геть оминув увагою третього – Олега Фефелова. Фефелов був в цій структурі ледь не зі старту, ставши партнером батька Катковських ще у 98-му. І в 2014-му він також не виїхав з Донецька. Он не мог вывести родителей. Родители очень пожилые, практически недееспособны. Он там сидел в этом доме. Ну, вообще, как он говорил, он там 2 года из дома не выходил, потому что он боялся выйти на улицу из-за
после всех этих мобилизационных моментов и так далее. То есть он туда тогда сидел исключительно из-за своих родителей. Они категорически отказывались ехать, потому что свой дом бросать не будем, хозяйство там и все, и он с ними просидел. Таких випадків десятки тисяч, і так це можна зрозуміти. От тільки Фефелов все ж не просидів весь цей час. За даними з російських баз даних, після окупації Донецька він часто курсував між підконтрольною і непідконтрольною територіями. Тут його пунктом призначення був Київ. Востаннє, за нашими даними, Фефелов перетнув російський кордон на початку січня 23-го, одразу після того, як донецький Онікс зареєструвався за російським законодавством і Катковські видали свої довіреності. Тоді чоловік з Росії на автобусі виїхав до Латвії, звідти ж, вочевидь, поїхав до Києва. Катковський принаймні каже, що той зараз тут. Я не помню, когда он приехал в Киев. Ну, по-моему, это был где-то 23-й, наверное. Традиційно нічого незвичного в тому, що його партнер 9 років прожив в окупованому росіянами Донецьку, періодично мотаючись туди-сюди, поки фірми з обох боків фронту працювали, Катковський не побачив. Я бачу, що в 21-му, щонайменше в 21-му році, ви декілька разів їздили через Нехотіївку, через Матвіїв-Курган, їздили між Росією і Україною. А якою була... Это я с такой, мне так было неприятно. Это первый раз я поехал через Россию. Я не мог себя заставить ехать через Россию, потому что мне это было просто неприятно и противно. Но я вынужден, это тогда все, другого пути не было, тогда же началась ситуация, связанная с ковидом, вы понимаете, и по-другому я не мог не поехать, потому что у меня здесь были дети, в 2014 году переехали, и жена сюда переехала, здесь они учились и заканчивали учебу, и вынужден так вот был приехать. Тобто ви їздили до родини сюди, це в цьому була мета, так? Поїздок? Да. Ви, окрім цього, не передавали нічого від Донецького Онікса, назвемо це там Київському Оніксу? Давайте, вы такие вопросы задаете, что я говорю... Я спитаю прямо, чи передавали Цибенко на той момент гроші Катковським в Київ? Я вам ничего не буду отвечать, понимаете, вот на этот вопрос. Ну, не буду просто говорить, потому что любое слово, сейчас что-то то, не то... Я не знаю, яке слово тут просто, чи ви передавали гроші, чи ви не передавали. Я вам не буду, извините, я не буду вам отвечать на этот вопрос. Ви контактували в той момент, коли перебували там з Цибенко? Безусловно, я имел с ней контакт, потому что это бывший наш работник. Как я мог не контактировать? У меня там родители остались сейчас, понимаете, я уехал, они захотели выезжать. А с учетом того, что мы прожили там 9 років и ждали Украину, когда нам говорили, через 2-3 месяца подождите, все вернется, все будет. Это сейчас никто уже не вспоминает, никого это интересно, что там, какие там были события. Сейчас вам надо сенсация. Вот мы там прожили, у нас там осталось предприятие, понимаете, которое сейчас, скорее всего, работает, понимаете. И есть люди, которые, конечно, мне там родители остались, еще кто-то знакомых остались. Ну что теперь? Ну вот это такая история, нас захватила вся эта война и поставила в такое положение. Чи були ви залучені якось в процес, як людина, яка на той момент ще знаходилася там? Чи передавали ви ці довіреності? Чи контактували ви з Цибенко, Брагінською, Шостою для перереєстрації цієї компанії? Я не буду вам ничего отвечать, потому что здесь это вещи очень серьезные, очень тонкие, обвинения такие, понимаете, в пособничестве, не пособничестве. То есть предприятие там осталось, да, оно было. Понимаете, я не буду по телефону что-то отвечать. З чого ми там починали? З прагнення перестати фігурувати у ворожих бізнес-реєстрах? Здається, так. Воно якраз зрозуміле і логічне, але чому цим почали займатися аж в кінці 22-го? Як, в принципі, можна було давати довіреності людям, які відкрито співпрацюють з ворогом? А головне, як можна нічого не знати про те, що відбувається на твоєму підприємстві? Відповідей на жодне питання я таки не почув, окрім хіба численних заяв про дурість. Дурості в цій історії дійсно вистачає. Якщо Катковський каже правду, і він абсолютно нічого не знав і ні на що не впливав, то виходить, що за спиною власників великого бренду відбувалася неприхована і дуже нахабна співпраця з окупантами.
Якщо розповідь співвласника вигадка, то все ще гірше. Для чого це власникам? Про це мене запитав сам Катковський, паралельно розповідаючи про те, що справи в українського Лучану йдуть чим далі, тим гірше. Продажі падають, прибутку немає. І знаєте, в цьому і може ховатися відповідь. Бо російський Лучано генерує мільйони доларів. Ще пак, звична і велика мережа збуту, відкритий російський ринок, впізнаваний саме на Донеччині бренд. То чому б не дати йому шанс і не мати план Б на випадок, якщо тут бізнес в результаті не стягне? Я не знаю, яка з версій правдива. Певен, цю історію має ще детальніше і з врахуванням нововиявлених обставин вивчити Служба безпеки, давши власну оцінку. Заочно наздогнати частину причетних – це дуже добре і правильно, але зрозуміти як, а головне, хто їм допомагав тут, під Києвом, мені здається важливіше.